Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну із улюблених всіма рибалками дику і сильну прісноводну рибу – це сазан. Сазан по-латині – Cyprina scarpeo, прісноводна риба родини коропових. Відрізняться від свого найближчого родича коропа тим, що живе у дикій природі та веде більш активний спосіб життя. Зустрічається в басейнах Чорного, Азовського, Аральського, Каспійського морів, річках Південно-Східної Азії. Сазан має видовжене тіло, вкрите щільною великою темно-жовто-золотистою лускою. Рот нижній висувний. Лоб досить широкий, очі невеликі. Мутаційна мінливість у сазана особливо активно поширилася на характер зовнішнього покриву, поклавши початок різними видам коропа. Середня довжина тіла риби становить 30-40 см, вага не перевищує 20 кг, хоча інколи зустрічаються особини вагою до 30 кг. Сазан – житель великих річок, який тримається невеликими зграями. Уникає сильної течії, полюбляє місця в затоках, зарослих очеретом та іншими рослинами. Тривалість його життя складає близько 35 років. Порівняно з коропом, він стійкіший до різного роду захворювань і паразитів, а також менш вимогливий до кисневого режиму. Статевої зрілості досягає на 3-5 році життя. Нерест порційний, триває з травня по липень при температурі води вище 17 градусів. Плодючість складає від 600 тисяч до 1,5 мільйона ікринок, які відкладаються в неглибоких ділянках на трав'янисті рослини. Мальки живляться інфузоріями, дрібними ракоподібними, згодом личинками комах, червами, молюсками, рослинами, дорослі особини – всеїдні. Сазан є одним з найбажаніших трофеїв серед рибалок-любителів. Такою популярністю риба користується завдяки своїм смаковим якостям і корисним властивостям. Сазан – важлива промислова риба. Рибалки, любителі ловлять сазана і коропа поплавочними, карповими, фідерними вудками і донними снастями. Потрапивши на гачок, сазан намагається з розгону обірвати волосінь. Якщо це не вдається, то він намагається перерізати волосінь верхнім спинним плавником. Ловля сазана вважається вищою школою лову риби вудкою. Ця захоплююча ловля, багата переживаннями при боротьбі з великою рибою, вимагає не тільки міцної снасті, але і уміння володіти нею, та все ж не завжди рибалка в цій боротьбі залишається переможцем. Опором, що відрізняються більшим завзяттям і швидкістю рухів при виведенні, сазан значно перевершує майже всіх прісноводних риб, ловящихся на вудку. Він здатний сходу порвати міцну волосінь, зламати або розігнути гачок. Для лову сазана необхідно правильно підібрати снасть. Зазвичай ловля ведеться на 3-4 поплавочні або коропові вудки. Вантажопідйомність вудилищ повинна відповідати вазі передбачуваної здобичі, а довжина – місцю лову. Вудилища повинні бути еластичними, потужними і витримувати велике навантаження. Кращими будуть це карбонові штекерні карповики. Особливу увагу рибалка повинен віддати жилці і якісному гачку. При лові з котушкою вона може становити 150-200 метрів. Волосінь на донних вудках потрібно ставити відповідно місця ловлі. Гачки застосовуються різної форми, з довгою і короткою цівкою. На підставі практичного досвіду визнані кращими гачки так званої подвійної міцності, ковані з короткою цівкою. Їх застосовують для дрібної насадки горох, кукурудза, шматочок каші і так далі. При великій насадці, наприклад, цілого виповзка, тигрового горіха або різних видів бойлів, то такі насадки краще використовувати волосяну оснастку. Для лову риби вагою до 6-8 кг придатні гачки 6-12 з дроту діаметром 1,4 мм. При лові риби більшої ваги потрібно брати гачки 14 з дроту діаметром 1,6 мм. Найчастіше схід сазана відбувається із-за обриву поводка або основної жилки. Тому він повинен відповідати силі сазана, але разом з тим бути як можна тонкішим і малозамітним. Отож, якщо ви збираєтеся рибалити на цю сильну рибу, то треба підготуватися як слід. Друзі, а ви хоч раз ловили сазана? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі. Буде цікаво почитати. До зустрічі!